ще в 2015 році під час земляних робіт, грали орода і знайшли скульптуру. Це було у селі Смордва, за 10 кілометрів від Млинова, каже голова фонду реставраторів України Євгеній Заблоцький, на місці, де стояв палац графів Ледухівських. Світлина – це орієнтовно 1915 рік. Не виключено, що ця скульптура саме з цієї балюстради. Ну, що відповідно по сторонам воно відповідає місце знахідки. Є припущення, що ці скульптури були скинуті з балкону в 1919 році. Під час того, як тут більшовики мародьорили, обкрадали, по суті, всі ці палаци. 5 років скульптура простояла на подвір'ї селян, які її виорали, бо не знали, що робити зі знахідкою. А потім звернулися до Євгенія Заблоцького, який передав цю скульптуру у Млинівський краєзнавчий музей. Тому що це найближчий музей, який є від Смордви. А раніше це була якби садиба Хоткевичів, це флігель, гостьовий будиночок. А Хоткевичі мали зв'язок з Ледухівськими. Поруч зі скульптурою цеглина. На ній клеймо з ініціалами Олександра Ледухівського. Цеглина була знайдена в цьому році під час будівельних робіт. Потрапили на залишки старого фундаменту в Млинові. Це цегла з цегельні графа Олександра Ледухівського. Скульптуру експонуватимуть у виставковій залі Млинівського краєзнавчого музею. Це як міні-галерея, тому ось ця скульптура буде доречна. Відчистимо, належним чином гарно зробимо вигляд, і тоді відвідувачі будуть бачити. Вона досить довго була в землі, потім стояла на вулиці, на ній лежав сніг, лід. От сьогодні вона вже в теплому приміщенні, вона трошки там тиждень-два просохне, і вже приступимо до її якби консервації. Цю скульптуру мистецтвознавець Микола Бендюк датує кінцем 19-го, початком 20-го століття. Протрималося більше 100 років і ще тримається дуже добре. Вона дуже якісно зроблена, ми бачимо там торс рицаря античного часу, тобто це якийсь римський воїн мав би бути. Ця скульптура цікава, що вона не витисана з каменя, вона зроблена з бетону. От на той час, коли з'явився бетон, кінець 19-го, початок 20-го століття, дуже якісно його робили тут у нас на Здолбунівщині. Та? Я думаю, що з того ж бетону і зроблена ця скульптура. Ще нам передали 2 невеличких фрагменти, які ми хочемо передати в Здолбунівський музей, тому що все-таки Здолбунівський музей теж має право на них, тому що, по суті, Здолбунова пішов у розвиток цементу. Там вже був цементний завод, один із перших в Російській імперії. Ми не маємо системи. Цей фрагмент скульптури, знайдений у Смордві, Євгеній Заблоцький передає директору Здолбунівського районного історико-краєзнавчого музею Олегу Тищенку. Думаю, що потрібно йому зробити металевий каркас, таку основу, і це як фрагмент просто вписати в таку фігуру лицаря, тому що, ви бачите, Здолбунів такий пролетарський. От, а виходить, що таких старовинних, якихось раритетних лицарських речей тут немає. Ну от, перша. З палацу Смордви. Це сувенірна продукція з Лубунівської цементовні кінця 19 століття, початку 20-го. Це так само цемент з Лубунів, підставка під олівці. Вона просто була десь розбита і вкинута в бетон. Ми її такі вирізали фрагментом. Тепер на цілий комплект буде бетонних речей. Валентина Гордич, Назар Мідріган та Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.